Вітаю вас на виробництві злемосійких дверей та сейфів компанії Monolith. Сьогодні поговоримо про такий аспект, як зручність користування вхідними дверима. Що таке взагалі зручність користування? Єдиної відповіді не існує і існувати не може, бо для кожного вона своя. Неприхитливим користувачам і колінкою приперти двері буде зручно. Або ж встановити два синхронні замки, як на старовинних сейфах. Якщо запитати таку людину, чи буде тобі зручно це 3-4 рази на день відкривати такі замки, він відповість так, чому б ні. Але його діти або навіть внуки скажуть, що з ним не згодні. Тому це дуже суб'єктивно. Також це стосується таких аспектів, як гучність замків та легкість ходу дверей. Щодо замків, наприклад, існують давно вже редукторні замки, що значно тихіші за інші моделі. Наприклад, чи за Revolution Pro. Абсолютно ніяких. Але якщо обирати серед моторних замків, то, наприклад, топовий ISEO X1R буде дуже гучним. Або найнадійніший замок, що може підключатися до сканеру відбитку пальців, картки, телефону, розумного будинку і так далі, але гучний. Або ж менш надійні аналоги, але більш тихі. Про вибір електрозамків у нас є окреме відео, тож я не дуже буду тут зупинятись. Щодо легкості ходу дверей є цікавий нюанс. Елементарна логіка підказує, що чим легше двері, тим легше вони мають іти. І, наприклад, двері 300 кг будуть піддаватися важко. Але насправді легкість ходу дверей більше залежить від геометрії цих дверей та правильно підібраних петель та підшипників, а не від їх ваги. Якщо двері вагою навіть 30-40 кг будуть косити, це вже призведе до труднощів експлуатації. Більше того, якщо такі двері заклинять, їх доведеться демонтувати. Це ж стосується дверей, у яких для виду ставить 3 або навіть 4 петлі замість 2. Наче намагаючись показати, що перед вами дуже важкі і дуже надійні двері, які не витримують ці петлі. Але насправді при конструюванні дуже легко допустити помилку, і третя або, не приведи Господь, четверта петля буде не в усі. Така конструкція мало того, що буде відкриватись тільки з певним зусиллям, вона ще буде сама себе руйнувати. Бо петля, що знаходиться не в усі, буде постійно створювати люфт, що в свою чергу вплине на геометрію рами, а звідти і скрипіння, і знову ж таки важкість в експлуатації. Двері вагою до однієї тони можуть витримати дві петлі нашого виробництва, що на відміну від петель з мас-маркету якраз розраховані на те, щоб використовуватись в бронедверях. Правильно виготовлені двері з правильно підібраними підшипниками і петлями навіть вагою до півтони може з легкістю відкрити дитина. Що, тяжело? Тепер закрой. Закривай. Тож вага тут ні до чого. Далі щодо зручності користування замками. На наших дверях зазвичай ставлять два замки – сувальний і циліндровий. Але інколи замовники запитують з попереднього досвіду, коли в них були внутрішні двері з двома замками і зовнішні з трьома, чи вистачить зараз двох. Це питання на межі зламостійкості та зручності. Звичайно, найзручнішим варіантом можна вважати, коли ключів зовсім не потрібно, але про це трохи згодом. Повною протилежністю можна вважати манію ставити якомога більше замків, щоб забезпечити надійну надійність. Виходячи з багаторічного досвіду компанії, можу вас запевнити, що два надійні замки – це оптимальне рішення. Обирати замки самостійно вам не доведеться, оскільки весь наш модельний ряд бронедверей збалансований, як по конструкції, так і по замкам та їх захисту. Давайте розглянемо варіант, щоб взагалі без ключів. Існує декілька способів мінімізувати механічну взаємодію з дверима. Ми вже згадували про моторні замки, що можуть підключатися до картки, телефона, відбитку пальця і так далі. Моторні циліндри, що поєднують собі більшість переваг електро- і механічних замків. Смарт-ручка і, певне, найзручніший варіант – це двері, що автоматично опізнають користувача і завдяки дверній автоматиці самостійно відкриваються і закриваються. Я вже про це згадував, але повторюсь, у нас є окреме відео, що повністю присвячене електрозамкам. Їх плюсам, мінусам, особливостям, вартості і найголовніше – злемостійкості. Дуже рекомендую подивитись. Дизайн повністю автоматизованих дверей може взагалі не враховувати такі звичні речі, як фурнітура та замочні скважини. А бюджет такого рішення може зрівнятися або навіть перевищити бюджет самих дверей. Але це найзручніший варіант, який зараз взагалі існує. Що таке зручність користування вхідними дверима для вас? Поділіться своїм баченням та питанням в коментарях, будемо раді відповісти. Бо двері мають бути не тільки неприступними, а й естетичними та зручними. Та все добре, до побачення.